друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому на кордоні з Білорусією та Польщею були розстріляні патрульні вагнерівців, які рухалися у сторону польського кордону. В небо Польщі та Білорусі були підняті винищувачі, а Польща скинула десант на найбільш уразливі точки кордону. Пишуть телеграм-канали. Понад 150 парашутистів, системи ППО та важка техніка також на кордоні. Дуда скликає оперативну нараду, адже Білорусі зараз заявить наступне. Поляки розстріляли вагнерівців. Хоча насправді вони просто невдало покурили, телеграм-канал «Білоруський партизан» слідкує за розвитком події. Що вже після того, як стало відомо про розміщення на території Білорусі бойовиків ПВК «Вагнер», влада Польщі повідомила про посилення східного кордону країни. Спочатку передислокація вагнерівців йшла досить повільно. Для них будували нову базу під Мінськом. Також говорили про хворобу ватажка найманців Євгенія Пригожина, якого нібито прооперували в Росії. Втім, останнім часом переміщення російських бойовиків до Білорусі значно прискорилося. Окрім того, найманці були дислоковані для навчань білоруських солдатів на полігоні поблизу Бреста, тобто прямо на кордоні з Польщею. Існують ризики того, що вагнерівці на західних кордонах Білорусі стануть каталізатором зростання напруги. І хоча у звіті Американського інституту вивчення війни йдеться, що ознак того, що найманці створюють додаткові загрози для Польщі чи України, немає, зокрема через відсутність важкого озброєння, офіційна Варшава продовжує твердити про інше та посилювати державний кордон. Варшава почала працювати над посиленням східних рубежів країни, як зазначив Качинський. Це посилення стосується як збільшення тих сил, які там постійно присутні, так і збільшення кількості різного роду перешкод і укріплень, які мають захистити наш кордон у разі нападу на нього. Звичайно, такої впевненості немає, але політика безпеки за своєю природою зосереджена на найгірших сценаріях, і керуючись цим принципом, ми повинні бути ухвалювати такі рішення, додав Качинський. Тож, на початку липня до кордону з Білорусі прибули ще 2000 військових та 500 поліцейських з усієї країни, а в місті Августі буде створено нову частину «Саперний батальйон» для зміцнення східного кордону і захисту так званого Сувальського перешийка, про що 23 липня повідомив міністр оборони Маріуш Блащак. Згідно з планами польського збройного відомства, перші солдати у складі нового батальйону будуть призначені до кінця поточного року. До цієї проблеми додалося розміщення на території Білорусі тактичної ядерної зброї. Таке рішення Кремля, за словами керівника управління міжнародної політики канцелярії президента Польщі Марчина Пшикдича, збільшує нестабільність. Це ні в якому разі не є необхідністю, це прагнення до ескалації та створення додаткової напруги. Саме так слід розглядати дії російської сторони, наголосив Пшикдич. І з цим важко не погодитися. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!